Перед міською радою чергова акція. Її влаштувала правозахисна громадська організація. Активісти під будівлю принесли манекен депутата, найзатятішого прогульника засідань. Ми сьогодні сюди прибули стосовно такого собі депутата Дніпровської міської ради, стосовно пана Мішалова. Наскільки нам стало відомо, він не з'являється на засідання ради. Вже з 12 засідань він не з'явився на 11. Тому ми вирішили таким чином влаштувати флешмоб та привезти сюди його, так би мовити, манекен. Поряд інша акція. Мешканці Дніпра проти реорганізації лікарні номер 2. Її мають об'єднати з іншою лікарнею. Люди вимагали призупинити злиття медзакладів. Хочуть провести реорганізацію второї лікарні, тобто змістити вторую і п'яту поліклініки дитячі. Я не згодна з тим, тому що вторую дитячу закроють. Я тільки родила, у мене з'явився дитина, і я хочу водити во вторую дитячу лікарню цього дитина. Тобто, коли закроють, куди я буду водити його? Об'єднання медзакладів Дніпра депутати обговорювали найжвавіше. Профільна комісія аргументувала, що рішення приймається на вимогу галузевої реформи. Її другий етап стартує 1 квітня 2020-го. Реформа центральна утверджена при супруг. І от це реформування второї вторичного звіна їй придумано. Не согласовувалось ні з ким, не визивали наших великих врачей, яких в країні багато. От таку зробили реформу. Ми повинні зробити так, щоб, внедрив цю реформу, у нас не страдали, головне, больні. Прийняте депутатами рішення передбачає реорганізацію 8 медзакладів. В результаті їх буде 4. Зміни торкнуться другої лікарні і поліклініки. Також лікарень номер 1, 5, 6, 9, 15 та 16. У профільній комісії запевняють, жодного працівника та відділення не скоротять. Якість послуг не постраждає, а місто зекономить приблизно 30 мільйонів гривень. От і ми прийшли до необхідності об'єднання. Тому що крупні лікарні, вони... У них складывается все оборудование двух больниц, и плюс дооснастить надо, то есть им будет легче заключить договор с НСЗУ. Это всегда многопрофильные больницы легче, чем монопрофильные, и у них есть то оборудование. А деньги, конечно, если нам надо дооснащать 4 больницы, гораздо проще, чем 8. Під час сесії депутати проголосували за продаж 20 комунальних об'єктів. Їх через систему «Прозоро» виставлять на аукціон наступного року. Удостоїли званням почесного громадянина міста і директора Українського театру одного актора «Крик» Михайла Мельника. У 2019 році, вне залежності від різних підходів, вне залежності від якихось партійних, може бути, вказівок, або політичних предпочтень, або альтернативних точек зрения на видение развития города, но депутатский корпус работал в основном плодотворно. Микита Доброславский, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».